Друзі, чи можна пересаджувати орхідею, яка цвіте? Звичайно, можна, незважаючи на те, що вона така красуня. Дивіться, чому я так хочу її пересадити? Тут у неї вже кора стара, яка гниє довго, ну не те, що гниє, довго тримає воду. І через це коріння нормально не просихає і може загнивати. Тому зараз я заміню кору на новеньку, міцну. І дивіться далі. І горщик я візьму ось такий більший за діаметром. Ось настільки. Бачите? Він буде більший, кори буде краще, більше і орхідея буде краще. Дивіться далі на результат, що буде. Лайфхак, як дістати орхідею, у якої полите коріння, яку важко обжимати і не поламати коріння. Ось сюди натискаєте. Воно тут, звичайно, ламається, але завдяки цьому виходить вся орхідея з усіма коріннями. Виходить ось така краса. Бачите? Прямо як брусочок такий. І ви бачите, що корінці підгнівають. Бачите, це поганий знак. Поливав її нещодавно. Це означає, що вологу дуже сильно тримає кора. Там взагалі все погано. Вибачаю за такі неприглядні кадри. Бачите, тут ще торф'яний цей, ну, капсула торф'яна і все згнивше. Ну, до речі, ця орхідейка. Дивіться, друзі, я очистив всі корінці, навіть від прилиплих шматочків кори, яка реально стала вже дуже волого ємною. І зараз оцей каркас корінців я акуратно розплітаю, щоб він краще ліг у горщик. Дивіться, по центру нема нічого, а каркас твердий. І він не дасть орхідеї нормально лягти. А якщо я їх поодділяю одне від одного, то воно акуратно ляже в новий горщик. Друзі, це кора нова. Бачите, яка світленька, така гарна, хоч вона і проварена. А це кора стара. Ну, небо і земля. Чому я її і міняю? Бачите? Це жах. Чи всі корінці треба отакі занурювати в горщик? От бачите, корінець іде вверх, а знизу вниз росте від нього ще корінець. Ну як я його запхаю? Хай так і буде. Отже, пересадив. Бачите, нова кора. Її навіть не дуже і вистачило. Ну, ось вона така свіженька, новенька. Засипав. І головне, я трошки підсипав. Дуже потрошку старої кори, тому що там є мікроорганізми, до яких звикли вже корінці цієї орхідейки. Гляньте, яка вона гарна, красива, цвістима, в мене руки не вистачає. Зараз її поставлю в горщик і покажу. Поливати не буду, коріння мокре, гниле частково, ну не те, що гниле, а мокре, зелене і жовтеньке є. Хай вона підсихає, хай вона росте нормально. В нормальній корі. Ось така красуня. Горщик тепер прозорий. Майже такий, як кашпо. Треба шукати більше кашпо. Я вам казав, що необхідно, щоб кашпо було більшеньким, щоб був простір. Бачите, яка вона гарна. Красива. Прекрасна. Ніколи не думайте, що орхідеї потрібно прям дуже багато ґрунту. Вона в житті, в природі просто чіпляється оцими корінцями за дерева, приліпає до дерев і так висить. Все. З отакою красою вас вітаю. Славлю Бога, що він створив таку красу і дав людям мудрість виводити нові сорти. Пересадив орхідею, і ви не бійтеся пересаджувати квітучу орхідею. І я вам покажу, як вона переносить, потім покажу, як вона переносить це.